Можна знати місто майже на пам'ять, мати улюблені маршрути і обожнювати ці вулички. Можна мати улюблену кав'ярню, знати, куди піти, коли хочеться побути наодинці. Можна прожити в місті декілька років і залюбки повертатися сюди з відпустки. Проте так і не назвати це місце домом. І чесно, це одна з найдивніших речей, яку я зрозуміла за останні декілька років. Всім привіт! Я Наталка і це мій проєкт «Вголос». Сьогодні ми поговоримо про відчуття дому. Кілька років тому моя знайома, яка згодом стала моєю подругою, поставила мені дуже просте запитання. Настільки просте, що я мала на нього відповісти буквально за пару секунд. Вона спитала: «В тебе вже з'явилося почуття дому тут?» І я зависла. Не тому, що не зрозуміла питання, і не тому, що не думала про це самостійно, проте в мене не було відповіді. На той момент я вже жила близько 3 років тут, і, здавалося б, відповідь мала бути очевидною. В мене вже є свої місця, свої маршрути, свої люди, свої хобі. Проте я не змогла сказати «так», бо це б не було правдою, але і не могла сказати «ні». Тому я відповіла: напевно, це для мене як дача. Ми посміялися, проте в цій відповіді, напевно, і була правда, яка залишається нею і досі. Дача – це місце, куди тобі хочеться приїжджати, де комфортно, де безпечно, де частина твоїх речей, де ти знаєш людей навколо. Але це точно не те місце, яке ти згадуєш, коли звучить слово «дім». І саме тоді я вперше задумалася, а скільки взагалі часу потрібно, щоб місце стало твоїм домом. Коли це відбудеться? Через рік, через 2, через 5, через 10? Вже минуло майже 5, і я так і не прокинулася з відчуттям, що тепер нарешті я вдома. І потім я почала замислюватися про інше. Наскільки в дитинстві було простіше, ти просто повернувся зі школи, переступив порог, і ти вже вдома, і ти не ставиш під сумнів, чи це мій дім, ти не аналізуєш свої відчуття. Ти просто вдома, і цей дім створили для тебе. А потім стає складніше, змінюються міста, країни, люди, і ти починаєш замислюватися, де саме твій дім. І потім виявляється, що адреса і дім – це не одне те й саме, бо можна досконало знати місто і мати адресу, і мати свої місця, проте не відчувати це місце як дім. І це, напевно, вже менш географічна річ, тому що коли я думаю про дім, я більше згадую не самі місця, а історії, які траплялися, людей, які мене оточували, стосунки, друзів, тих, кому не треба пояснювати про себе з нуля. Якщо сьогодні та сама дівчина спитає мене: «Ну що, в тебе з'явилося відчуття дому нарешті?», я не впевнена, що моя відповідь буде сильно відрізнятися від попередньої. І чим більше я про це думаю, тим менше я хочу знайти остаточну відповідь, тому що, можливо, дім – це не місце на мапі, куди ти прямуєш і колись обов'язково прийдеш. І, можливо, тому цей момент наступає не тоді, коли ти знаходиш правильне місце, а коли ти вже створив достатньо моментів, достатньо спілкування, коли навколо тебе багато гарних людей, і ти можеш сміливо сказати: «Тут є також частина моєї історії». І, можливо, саме тоді все починається. З вами була Наталка і мій проєкт «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.